цьому залі немає людини, яка б не виходила на телевізор і не розказувала українському народу, українським Збройним силам, як вона піклується про це. Але це тільки слова, це тільки піар. Елементарні, примітивні речі ми не можемо врегулювати. Дуже простий закон, 8349-8350, зміни до податкового митного кодексу, де після закінчення АТО треба було поставити кому в законі і написати операцію об'єднаних сил, він не попадає в нас в порядку денному. Я не думаю, що варто починати завтра роботу, не розглянувши цих законопроєктів.